Добрый день. Что будет есть? У нас овсянка, манка с какао та омлет. Андрій разом із родиною переїхав із Донецька. Хлопчик допомагає у гастрономічному батальйоні Закарпаття. Він разом з іншими волонтерами обслуговують близько тисячі людей щодня, тільки вже не в колишньому ресторані «Дельфін», який був найбільшою їдальною для вимушених переселенців в Ужгороді, а у харчівні на Світанку. Нам они временно предоставляли бесплатно помещение, соответственно, время пришло, и нас попросили перейти сюда. И здесь это единственное помещение в городе, которое были готовы нам на бесплатных условиях за счет оплаты коммунальных услуг предоставить такое большое помещение с большой кухней. Привели в порядок, полностью переделали всю электрику, всю сантехнику полностью провели, то поставили новые унитазы, новые умывальники везде. В общем, все, что можно было здесь привести в порядок, мы привели. Точно так же і зал. Харчують людей тепер виключно по приписці. Талонну систему відмінили ще з середини травня. Волонтери кажуть, готують їжу завдяки благодійним внескам, які надсилають за кордону. Городской и областной бюджет перестал давать талоны, поэтому с этого момента мы перешли на World Kitchen Central и плюс за счет неравнодушных граждан. То есть люди пересылают деньги с границы, донатят. То есть нам некоторые даже бывают иногда реально пенсионеры, которые приносят там пакетик, килограмм гречки, килограмм сахара, пару килограмм муки. Годують вимушених переселенців сніданками та обідами. Тим, кому виповнило 75 і більше років, та особам з інвалідністю дозволяють їжу брати з собою. Обслуговують їх близько 50 волонтерів. Серед таких і вимушена переселенка Надія. На обід буде куряча підлива з овочами до гарніру. І також будуть ще свіжий салат з овочей, овочевий салат. Ось, борщ буде сьогодні на обід. Я не кожен день хожу, коли в мене є вільний час. Я хожу, допомагаю. Волонтери кажуть, якщо у лютому та березні до «Дельфіну» приходило близько 5 тисяч людей щодня, потім ця цифра зменшилась майже вдвічі. Зараз обслуговують близько 1000 людей. І це дійсно ті, хто потребують харчування. Харчувалися в «Дельфіні» і також тут, як почалось це время, мы с самого начала здесь находимся и благодарю за каждого, кто здесь вкладывает. Еще не пробовала первый раз тут, но в «Дельфине» было вкусно. Все нормально, спасибо. Вдячні за це, бо так по фінансам це було б дуже дорого, а так ми дуже вдячні всім, хто жертвує, хто допомагає. Щодня волонтери готують понад 2 тонни їжі. Їдальня працює з 11 до 16:00, що значно полегшує роботу персоналу.